Стати до роботи водоканалівці обіцяють з самого ранку середи. Тож води у кранах не буде вже з 8-ї години. Ми плануємо працювати без перерви до повного закінчення робіт і до подачі води людям. Буде залучено 6 водовозок, де мешканці зможуть підійти та отримати безкоштовну питну воду. 6 машин, які влітку поливали вулиці, впродовж 3 днів підвозитимуть воду. Розташують їх у різних місцях, аби не залишились без води ні мешканці, ані садочки та лікарні. Одну з цистерн поставлять у подвір'ї пологового будинку 3-ї міської клінічної лікарні, що на Рапопорта. Усі медичні заклади у Галицькому та Шевченківському районах на час відімкнення води за наказом начальника управління охорони здоров'я мають припинити планові операції та запастись водою. В нашому пологовому відділі є резервуари для запасу води на 700 літрів. Також є запас води на харчоблоці, де готують їжу на 400 літрів. Є 3-добовий запас білизни чистої. Окрім території пологового будинку, розмістять цистерни ще й на вулиці Угієнка, 5, біля клінічної лікарні Львівської залізниці, вулиці Кирила і Мефодія, 22, інфекційна лікарня, площі Ринок, 1, проспекті Шевченка, 7 та на вулиці Лесі Українки, 1. Водичка обов'язково буде питна. Тобто ці водовози, які ми зараз візьмемо в райадміністраціях, будуть обов'язково оброблені, дезінфіковані, і вода буде питної якості, тобто її можна використовувати не тільки для побутових потреб, але й для пиття. Часів, коли у Львові вимикали воду на 3 дні, не пам'ятають навіть водоканалівці. Уникнути цього не зможуть, бо роботи аж надто масштабні. Єдиний плюс – після ремонту мешканці Галицького та Шевченківського районів забудуть про порвані труби років на 50. Прошу вибачення, лише 2 дні треба буде, як говориться, потерпіти. І нарешті то ця робота, яка тривала тривалий довгий час, ви пам'ятаєте, робили і Верхньогородоцьку ремонтували, і шпитальні, і площу Торгову, і Осмомисла. Нарешті то ці роботи вже завершуються, і середа, четвер завдання стоїть перед водоканалом ці роботи завершити. Аби вже у п'ятницю у центрі міста знову з'явилась вода. Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.